Серед питань порядку денного на регламентній комісії розглянули не всі, адже не з'явилися начальники відповідних управлінь. Відтепер явка усіх доповідачів обов'язкова, зауважив голова комісії Олександр Чубай. Розпочали засідання із змін до бюджету Рівного у поточному році. Також начальник міського управління бюджету і фінансів Віктор Шульга прозвітував про виконання бюджету за 9 місяців. Наголосив, що якщо порівнювати доходи міського бюджету з минулим роком, то вони зросли на понад 20 мільйонів гривень. До бюджету надійшло 2 327 000 субвенцій, відповідно, з державного бюджету. Бюджет розвитку склав 15 037 900 000 гривень. Від продажу земельних ділянок надійшло 12 245 000 гривень. Від відчуження майна 1 236 500 000 гривень. І надходження коштів пайової участі в розвитку інфраструктури 1 556 100 000 гривень. Поговорили і про капітальні видатки на міське управління ЖКГ. Члени комісії проголосували за відповідний проєкт рішення Рівненської міської ради. Разом сума буде загальна? 79 484 498,5. Це загальна. Це загальна. А в цьому проєкту рішення на князя Володимира? 450 додається. Все зрозуміло. Тисяч. Так, тисяч. І все. Да, і вже додається. Про зміни до капітальних видатків на міське управління охорони здоров'я розповів і начальник управління Віктор Іськів. Він стверджує, найближчим часом у другій міській лікарні відкриється центр відновлювального лікування у неврологічному відділенні. Та найбільше, чим пишається очільник міської медицини, що відтепер усі медзаклади міста стануть комунальними некомерційними підприємствами. Кошти були виділені, і щоб ми мали можливість їх використати, потрібно внести ці технічні зміни. Крім того, сюди ж ще внесені була внутрішня перекидка, теж на минулій сесії з голосу вносилося по центральній міській лікарні. На зекономлені кошти вони закупили кондиціонери для приміщення, де буде встановлений цей новий комп'ютерний томограф, що прийшов з Японії. Також на комісії розглянули і питання про капітальні видатки на інші міські управління. Павло Невесенко, випуск новин.